дивитися. Я думаю, що ще не зовсім. Ну, але вже є якісь бачення. Поїхали. І почали поєдинок не так, як хотілося би, тому що перевага була на Золотовороді, 3-12. Трішки переживали хлопці, але потім заспокоїли, слава Богу. І дійсно виконали практично цю установку, яка була перед матчем. Я маю на увазі те, що компактно грати в обороні, не програвати єдиноборство, боротьбу. Це, що, в принципі, виконували хлопці в захисті, та й в атаці, в принципі, нав'язували гру. Тобто не давали супернику довго приймати рішення. І появилися вільні зони, і ці зони ми використовували. В першому таймі, якщо б було більше майстерності, скажімо так, і могли більше раз виходити з оборони в атаку і гостріше грати, залишаючись стадіон там. Але завжди, коли ми забиваємо, хлопці знімають той тягар на ногах і психологічний, і грають вже більш розкуто. Ну, звичайно, в моменті було у нас досить для того, щоб забити другий, ми забили третій. І добре, що при рахунку 2-0 мене ще не попав, скажімо так, по сій ворота, тому що знов-таки була нервова гра. А так спокійно давали матч до логічного завершення. Які слова ви знайшли в перерві, тому що з початку другого тайму команду було не впізнати, вона просто горіла, була націлена. Так, ще трошки переговорили, тому що перерва була велика, і тому десь хотіли, дуже хотіли. І це десь навпаки сказало, що Волинь почала непогано. Але в перерві я сказав продовжити в такому ж темпі, саме головне витримати цей темп. Вони витримали і показали, що дійсно ми не випадково знаходимося в перерві. Я думаю, що виставив ще такий стартовий склад, ви дещо заплутали тактичні схеми вашого колеги з Луцька. Дійсно, основною задачею у нас перед цим матчем це було, скажімо так, компенсувати втрату Грицюка на цій позиції. Тому ми вважали, що є гравці, які можуть зіграти, але все рівно на цю позицію було 2-3 гравці, яких ми думали випускати в стартовому складі. І Давид Аргамаза, те, що ми бачили, що він тренування прибавляє, і вирішили його основний склад буквально за 2 дні до матчу, вирішили його Давіда, тому що нам не вистачало швидкості. І він сьогодні, в принципі, зіграв непогано. І ще одна позиція, яка була під питанням, це або Мірека, або Шентик. Ну, ми вирішили все ж таки Шентика. І, в принципі, зіграв теж нормально. Попереду звітний матч дербі кубкове з Кіровоградською зіркою. Як ви плануєте, чи про це ще не думали? Ні, звичайно, я ще й до матчу думав про цю гру, але є час, і ми плануємо готуватися в такому ж режимі, як ми завжди готуємося. Тобто завтра вихідний, в четвер ми зіграємо футбольний поєдинок з Олімпіком, і потім в середу гра на кубок. Так, це теж для нас дуже важливо. Дякую дуже, Володимир Богданович. Володимир Богданович.